Президент США Дональд Трамп прийняв у Білому домі міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. Обговорили подальшу підтримку України з боку американської влади. Йдеться у повідомленні українського посольства у США. Павло Клімкін подякував адміністрації США за підтримку територіальної цілісності України та протидії російській агресії. Окрім того, очільник української МЗС зустрівся із віце-президентом США Майклом Пенсом. Говорили про ситуацію на Донбасі.